би з позиції Міністерства екології підкреслити важливість цього об'єкту як такого, який дозволяє вирішувати в комплексі як екологічні, так і господарські проблеми. Це дійсно дуже важливо питання енергозабезпечення об'єктів, підприємств, інфраструктури, яка знаходиться в зоні, є достатньо актуальним. Ну і з іншого боку, питання поводження з деревиною, яка накопичується за рахунок санітарних рубок, боротьби з захаращенням лісу, протипожежних заходів, вона так є не менш актуальною, тому можна тільки вітати цей проєкт. І від імені Міністерства екології і природних ресурсів хочу подякувати Єврокомісії, всім причетним до цього проєкту за ту оперативність, з якою цей проєкт було реалізовано.